Якісний продукт без зайвих витрат. Домкрат вироблено з високоякісного металу, покритого двошаровою антикорозійною емаллю. Принцип роботи домкрата побудований на оберті різьбової шпильки, яка піднімає верхню частину ромба. Домкрат-штурмовик підходить до будь-якого легкового авто до 1,5 тонни вагою. Висота підхвату 104 мм. Висота підйому 390 мм. Для зручності у використанні в комплект входить тріщітка. Домкрат-штурмовик – малогабаритний, простий у використанні, компактний та зручний. Завдяки якості домкрата-штурмовик за умови дотримання правил експлуатації служитиме надійно довгі роки. Домкрат-штурмовик має сертифікат відповідності та відповідає стандартам якості України. 2 роки поспіль штурмовик впевнено отримує відзнаку «Вибір споживача». Домкрат-штурмовик. Нічого зайвого. Плати тільки за домкрат.